Оце тряпочка. Цей півметровий жмут витягли з каналізації на вулиці Шульгіних у Кропивницькому працівники міського водоканалу. Серветки одноразові. Це розпушений поліетилен. Його не можна його зливати в каналізацію. Щоб прочистити забиття, працівник водоканалу спускається у каналізаційний колодязь і вручну збирає сміття. Мій колега приблизно на глибині десь 2,5 метри займається вичисткою каналізаційного колодязя від залишків побутових відходів. Там серветки, ганчірки, там різне сміття. Ця купа – суміш серветок і сміття з каналізації. Полотенця, серветки, жіночі принадлежності, гігієни. Зачасту. Зараз пішли овочі, фрукти. Овочі не розбиваються в каналізаційних трубах. Їх не потрібно їх зливати в каналізацію. Ми витягнули з двох колодязів відер до 20 різних відходів. Сезон консервації. І кидають все, що завгодно. Крім побутових відходів, зараз кидають і помідори, ягоди. Був випадок в минулому році, коли ми витягнули з каналізації мілко порізані скипки кавуна. Правила користування каналізацією знають кропивничани, з якими спілкувалася знімальна група Суспільного. У нас не забивається ніколи. Ні картошку, ні салфетки, нічого. Ми все в відро, а водичку можемо злити. Ну, це кидають. Просто люди не культурні. Доводилося і самому потім очищати. А що не можна кидати в каналізацію, знаєте? Ну, твердий бруд. Синтетичні якісь речовини, це памперси. За правилами користування каналізацією, тверді побутові відходи треба утилізувати окремо від рідких. Не виливати в раковини, жири, олійні та займисті речовини. Не можна викидати в унітаз рештки їжі, засоби особистої гігієни, наповнювачі для туалетів домашніх тварин, будівельні матеріали і будь-яке інше сміття. Про забиття каналізаційних мереж щодня отримують до 30 повідомлень, каже виконувач обов'язків директора водоканалу Андрій Шепель. У нас є відповідна спеціальна техніка для промиття таких мереж, але це ж все і витрати, пальне, особливо зараз військовий стан, ви знаєте, які проблеми з пальним. Каналізація – це не смітник, тому треба в першу чергу відділяти тверді побутові відходи від жидких, і в каналізацію можна спускати тільки жидкі. Викидують там пісок або лотки для домашніх животних. Багато, звичайно, таких побутових, тобто тряпки, різна одежа стара. Ну, навіть таке було, що ми витягували там і фуфайки. На очищення каналізації на вулиці Шульгіних працівники водоканалу витратили 6 годин. Антоніна Крейтер, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.